Яма на ямі та подекуди вибоїни. Від дорожнього полотна і сліду не залишилося. Це про вулицю Болгарську в Ужгороді. Дорога, що веде до заводу «Турбогаз», жодного разу не ремонтувалася після здачі в експлуатацію ще за радянських часів. Хоча має стратегічне значення і нині. Адже тут дислокується пожежна частина та головне управління ДСНС у Закарпатській області. В жахливому стані, враховуючи, що наша техніка постійно йде навантажена, вона загружена спорядженням, в неї повна цистерна води, і їдучи по такій ґрунтовій дорозі, яка 40 років, можливо, і 50 не ремонтувалася, по-перше, затягується час прибуття автомобіля до місця пожежі. Це, в свою чергу, призводить до того, що збільшується площа пожежі, збільшуються збитки від пожежі і може бути втрачений час для того, щоб врятувати життя людини. Ділянку вулиці Болгарської почали капітально ремонтувати від повороту з вулиці Коритнянської. Кілька сотень метрів покрили першим шаром асфальтобетону, і роботи призупинилися через затримку коштів. До решти понад кілометра дороги не приступали. Цей проект включили у дорожній фонд. Ми з місцевого бюджету виділили 200 тисяч гривень, вони 2 мільйони, і ці роботи зараз виконані. А взагалі загальна кошторисна вартість – це 21 мільйон. Тому ми зараз ще очікуємо, що будуть кошти в дорожньому фонді. Ми зможемо продовжити ті роботи, щоб під'їзд до цієї такої важливої структури служби з надзвичайних ситуацій був у хорошому стані. Богдан Андрієв запевнив, як кошти до дорожнього фонду надійдуть, то роботи відразу відновляться. Обіцяв завершити цей об'єкт ще у цьому році.